Серед постійних учасників зібрання – Анастасія Гавриленко. Дівчина – одна із тих, хто запропонував цього разу звернутися саме до екологічної тематики. Я считаю, что экологию, конечно, нужно сохранять, потому что это наша планета, наш дом, то, за счет чего мы дышим. И экологическая ситуация в Украине в данный момент очень плачевная, и мы бы могли использовать опыт европейских стран, как, например, Великобритании, там боролись со смогом, так и стран Западной Европы. Особливу увагу учасники заходу звернули на реалізацію європейських напрацювань з переробки сміття у миколаївських реаліях. Саме тому на засідання запросили Ганну Ганджул, радника міського голови, із питання започаткування системи роздільного сортування відходів. По ходу нашей реализации нашего проекта это внедрение раздельного сбора отходов в Николаеве, потому что это очень важный сегмент экологичного образования для наших детей. Ведь именно с детей, с детской аудитории, со школьников мы начали проект, первый в Украине в таком масштабе, это внедрение раздельного сбора отходов на местах, в школах. Також учасники та гості засідання торкнулись і загальноекологічних проблем. У нас на сьогоднішній день цілий ряд таких серйозних екологічних проблем, починаючи від просто екологічної освіти і закінчуючи сміттям, охороною ґрунтів, виснаження ґрунтів. На сьогоднішній день це одна з дуже суттєвих, серйозних проблем – забруднення повітряного океану. Захід відбувся у форматі відкритого мікрофону. Кожен учень міг поставити запитання гостям. Найактивніші учасники після завершення засідання отримали невеликі подарунки. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.